На Київщині запустили перший центр підтримки підприємців «Дія Бізнес». Проєкт реалізували в Бучі спільно з Міністерством цифрової трансформації та соціально відповідальним бізнесом. Участь у відкритті взяли глава Мінцифри Михайло Федоров, очільник Київської обласної державної адміністрації Василь Володін, а також топові експерти сфер бізнесу та діджиталізації. На події була наша журналістка Ася Хазова. Віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров розповів, що центри «Дія Бізнес» будують для людей, які хочуть щось створювати у власному житті. Ми за досить короткий період хочемо по всій країні, в населених пунктах, які на початку більше 50 тисяч людей, а далі будемо ще менше йти в населені пункти, побудувати інфраструктуру офлайн, де будь-яка молода, будь-якого віку людина взагалі, але хоче почати власну справу. Ми хочемо, щоб по всій країні були подібні центри і щоб з'явилася умовна така державна безкоштовна послуга. Якщо ти хочеш створити власну справу, ти знаєш, куди прийти, ти знаєш, хто тобі допоможе, і це зроблять безкоштовно. Валерія Іонан розповіла, що проєкт «Дія Бізнес» має дві складові частини. Його основна мета – зробити так, щоб в Україні було більше зареєстрованих підприємств, а ті бізнеси, які вже працюють, швидше та якісніше розвивалися і виходили на міжнародний ринок. У проєкту є дві складові частини – це one-stop-shop або онлайн-платформа, яка доступна за посиланням business.dia.gov.ua. Це жива платформа, яка постійно оновлюється. Сьогодні там більш ніж 25 різних модулів безкоштовних послуг для бізнесу, наприклад, 65 безкоштовних консультацій, починаючи від того, як скласти фінансові плани, закінчуючи інтернаціоналізацією бізнесу, закінчуючи безкоштовною онлайн-школою для підприємців, експортним порталом, маркетплейсом фінансових продуктів і послуг, платформою імпакт-інвестування, де кожен може інвестора собі знайти. Проте Валерій Іонан зазначає, що друга складова проєкту – розбудова саме подібних центрів, як у Бучі, що на Київщині, не менш важлива. Таких центрів в Україні вже 11. І їх основна мета – допомогти тим підприємцям, яким комфортніше консультуватися або отримувати освітні послуги офлайн. Також є можливість працювати у центрі, скористатися інтернетом та гаджетами. Голова Київської облдержадміністрації розповів, що його команда проводила соціологічне опитування серед підприємців Київщини, чи потребують вони такого центру в області. У результаті більшість відповіли – так. Хочу відзначити, що в нас в Київській області, навіть незважаючи на коронакризу, інші там негаразди, які є, 1500 нових суб'єктів господарювання були зареєстровані. І це, я хочу сказати, завдячуючи тому, що дійсно міністерство працювало і досягло можливості дійсно дуже легко, просто зробити реєстрацію для підприємців. За словами Василя Володіна, цей центр не лише допоможе бізнесу, але й розвитку соціальної сфери завдяки податкам, які сплачуватимуть підприємці. Впевнений, що цей проєкт позитивно вплине не лише на добробут Київщини, а й України загалом. Я хочу, щоб цей центр «Дія Бізнес», який сьогодні був перший відкритий в нашій області, став тільки першим, але щоб наступні також відкривалися в наших містах. Ми зараз працюємо в декількох містах наших, це і Бровари, це і Біла Церква, для того, щоб сконсолідувати такий бізнес, так як це відбулося в Бучі, і було відкрито такі центри також у інших наших великих, в першу чергу, містах. Денис Шугалій очолює SDTO напрямок у Київській облдержадміністрації, розповів, що за 2021 рік Київщина у цифровій сфері значно виросла. Зокрема, відкрили цифрову академію Київщини на базі облдержадміністрації, де всі охочі можуть збільшити свої цифрові компетентності. Також поділився наступним кроком у цифровій трансформації Київщини. Зараз ми підготували, на наступному тижні ми презентуємо вже такий кейс, як цифрова концепція розвитку громади. Ми зробили шаблонну концепцію для всіх громад, і кожна громада в наступному році, я сподіваюся, затвердить цю концепцію. Мінімальний, середній, максимальний, і в якому напрямку вони будуть рухатися наступні 3 роки. Ася Хазова, Аніта Кополенко. Новини «Правда тут».